Хто тут такий сонний? Арсенчик? Всім доброго ранку. Ми з Латусею відвезли до школи. І зараз теж будемо вже їхати додому. Хоч спадки Арсенчику ховається, не хоче знімати. Добре, мама тебе не буде знімати. Йой. Це дуже-дуже рано. З 8 година. День на вулиці, а майже нічого не видно. Нас хмарно сьогодні. Варю тобі, Арсенку, гречку. Андрій сьогодні зранку ще почистив картоплю. Я буду робити пелюшки. І буду щавель варити. Поставила картоплю з рисом. Зараз буде, Арсенчику, зараз буде. Так, продовжуємо далі. Витягнула ще гарбуз. Я хочу його запекти з яблуками. І вже зварила собі льон. Але він ще гарячий. Так. Так. Що я хочу з тим ліхтариком, якщо в мене в телефоні є? Я ще сплю, напевно. Ще зробила собі таку маску на волосся з кокосовою олією. Відключу світло і я помию волосся. Якщо ні, то собі підігрію воду. Арсенко каже, мама, як ти придумала, як я взагалі до того скоріше не додумалась. Цей ліхтарик взагалі дуже зручний. Він опускається, підіймається. Надівайте собі на голову і ходите. Дуже класний. Я вже поставила яйця варити, смажу цибулю то до зупи. Смачно? Кажи себе, улюблена гречка. Арсенку затих. Там є. Ага, а ти що робив? Включився? Так. Нічого собі. Взяв сам відключив до повербанку. Так, то я поставив. Ага. І він включився? Арсенко. Так, потрібно робити процедуру, яку Арсенко не любить. Чує носиком щось шмаркає. Що ти робив? Але трошки, добре? Чуєш? Але трошки, добре? Чуть-чуть. Мам, ти не зрозумів. Кажу, мам, ти не зрозумів? Ти зрозуміла? Арсенко. То твоя гра ота Майнкрафт? Це Майнкрафт? Я подивив такі скриня. Арсенко. Я тобі покажу такі скриня. Во. Ага. А це ігра Майнкрафт? Так, тобі дуже... На колесі поїдеться на великальці. На Мемеросі. Добре, що повербанк зарядили. І в мене початку є. Бачиш? Бачу. Це я бачу. Добре, ходи носика будемо. Той. Щавель вже майже готовий. Так, в мене немає сметани. Ну, там трохи залишилося. Але я її залишу Арсенку. І бігти в магазин зараз не хочу взагалі. Є вихід з цієї ситуації. Я маю плавлений такий сорочок. І зараз його добавлю. Або дві штучки, або три. І знаєте, такий буде смак вершковий. То саме буде виходити, що є сметана. Так. І ще є таке теляче м'яско. Напевно, оцю курочку витягну, добавлю теляче. Ну, подивлюся. Або так буде. Така зубка навариста, файна. Потім ще добавлю сюди кріп. А, мені ще потрібно приправу. От де вона є? Але я зараз. Отака. Такі кубики. Зараз відкрию. Оп.
Раз, два. І потім подивлюся. Можливо, ще третій закину сюди. Так, то потрібно позабирати. Я вже почала робити плюшки. До картоплі я додавала там сіль, перець, одне яйце, ну і борошно. Розкатала, в мене виходять такі кубаски. Здається, ще потрібно трошки. Потім отак. Або так, або на бік. Тільки пелюшки виходять. Арсенко мені допомагає. Несеш? Ходи. Все, хватить, більше не потрібно. Так собі на ручку поклав. Помаленько, вважаю, не впечися. Отак. Все. Ага. Угу, так. Розкатуй. А так трохи сильніше. Ай, сай. Роби таку кубаску. Ціла бритванка вийшла з пелюшок. Файно є. Зараз остинуть і я їх перекладу в панічок. Мама, нам пусто. Чекай, тебе сметанка. Оце квест. Встигне все за 3 години. Нам були включили світло і я давай по тій квартирі бігати туди-назад. Боже, що я вже за тих... Ще 3 години не пройшло, ще світло є. У мене от спікається в духовці гарбуз з яблуками. Це було іменно останнє, що я мала зробити. Все. Я вже все зробила і попилісосила. То можна довго розказувати, що я робила. Все зробила і я дуже рада. Я навіть телевізор подивилася. Навіть дітям скачала на планшет десь 4 мультика. Дивитися, коли світло виключать. Ой, файно є. І пральна машинка вже добралася. Мені тільки, знаєте, от потрібно помити підлогу, але це я таке, я можу і світла зробити. Потрібно скоро Златусю забирати, ну як скоро, десь через годинку, і Арсенка відвезти на співи. Але Арсенко вже спить і собі заснув. Тож знав, коли заснути, коли телевізор включили і можна подивитися якісь мультики. Там подивився, що звідси 10 хвилин, пішов спати. Хотіли йому трохи поспати. Тож зараз гарбуз з яблуком запечеться, я поїм, Арсенко проснеться, і ми поїдемо. Головне, що телефон заряджений, всі ліхтарики заряджені, павербанки заряджені. Андрій ще з собою на роботу взяв, щоб зарядити, і планшет заряджається. Тож планшет дуже довго заряджується, але нічого, принаймні, хай наполовину зарядиться. Все заряджено, я готова до виключення світла. Ой, так. Поки Арсенко спить, я, напевно, зараз помию підлогу, тому що, він, наприклад, коли я мою підлогу, він не може сісти на місці, він все рівно по тій мокрій підлозі буде бігати. Тож я побігла далі. Арсенко каже, включай. Знімати, так? Кінодутий. Тільки не проснувся. Нам знов школу замінували. І зараз Златусю привезуть. Сусідка перезвонила, каже, бачу твою Златусю. Каже, зараз привезе мені її. То Златусі їде додому. Так? Бо ми вже одягали, знаєте, вже виходили, щоб їхати за Златусю. Я сказала, що сусідка вже привезе її. Мама. Щоб з півгодини почекаємо. Я Арсенка буду відвозити на співи. Він вже чекає. Що? Йой. Йой. Та не голову почував. Та я тебе голову поцілувала. А таку щочку? Так. Від неї Арсенку проснувся, світла вже нема, знаєте. А й виключила на 15 хвилин скоріше. Мама, телевізор не працює. Там. А підемо помалюємо, підеш на співи. Мама. Побавишся, що? Мама, в мене були на камері, в мене очко були червоне. Коли? Ну, я не пос...
Давним-давно? Ага. Как бы знала. Попікій, попікій, то би Арсенка би пізніше розбудила. Я його розбудила, чи спав? Я свій план? Ні, я чекаю, висвітлю десь 15 хвилин тому. Немає, я вам там завантажила, коротше, 4 мультика. Скільки? А я не пам'ятаю, вже якісь такі різні були. А що там було на заняттях? Все добре? Та я зробила вже українську мову, математику. Зробила домашнє задання? Так, все. От, файно. А малюнок здала? Так. Один, друга, а там ту? Ні, я тільки один здала, бо там мала бути на англійській. Вони писали контрольну школу, і скоро у нас буде з англійської мови буде контрольна. Ага. Я крутий, ла-ла, я крутий. Я крутий. Я крутий. Я крутий. Я крутий. Там 3 дні поставили. Я крутий. Я крутий. Каже Златуся, що в школі досить тепло. І це файно. Бо перед тим, коли батареї не працювали, так, скажу, було дуже холодно, а зараз дуже тепло. Що? То добре, то добре. Що я вам скажу? Це взагалі так неочікувано. Заходжу я додому, бо Златуся була вдома, я Арсенка повезла на спів. Я заходжу додому і бачу світло. Я кажу до Златуся, кажу, Злата, а це що таке? А я кажу, то світло включили? Та світло включили. Я кажу, як, якщо годину тому виключили. Зараз 4-та година, по ідеї, ми мали включити 9-та година, через 8-9 годин. Ну, що такого не було, щоб через годину включили. Молодці. Дуже, дуже дякую. Так само, колись включали, треба десь дуже довго почекати, а потім вже включають. Угу, так, такого не було ще, щоб виключили за годину знову включили. Ой. Рада капець радію. Ні, я та, я не знаю, що робити, я вже все пробила. Не знаю. Ще щось заряджу. Телефон заряджуєш? Ні, телефон мене заряджує. Я не хочу по 100 разів. Знаєте, в мене десь там 90%, я не хочу знову телефон ставити на так 10, тому що так теж не можна заряджати по 100 разів. Ще телефон піде спати, дай Боже. І отак. Іду зараз собі їсти, підігрію. Я собі борщ зварила. Супер простий рецепт. Є просто картопля, буряк, морква, вода, олія, трохи солі і все. І борщ зварився за пару хвилин. А, такий борщик для мене. І смачного, Златуся. Дякую. Так, а коли буде Арсенка забирати, мені потрібно буде з'їхати на заправку, заправити машину. І все, більше планів нема. І потім додому. Чи ні? Напевно, так. А їсти купити? Ха? Чи не треба їсти? Ні, що не потрібно. Не потрібно, я що їсти? Макарони з сиром і з омерпаном. Ти любиш таке? Так. І нам не буде кашу дають такі, як на риску кожа. На риску, а кашу може дають? Ні, така, як на риску кожа, як вона? Бобур? Бобур, так, і я так само там люблю з підлипкою і з м'ясом. О, файно. Каже Златуся, що в їдальні дуже добре готують. Все дуже смачно. Все добре. Так, я до постіль вішую. І там допирається. Тому що тоді, коли виключали, в мене машинка зупинилася десь. Може на половині. Таке на половині, якщо я виключила. Майже при кінці зупинила. Во. Десь так. Я виключую вже. Чай тобі робити? Зараз тобі зроблю. Ми приїхали в Юск дивитись на це дерево. Дерево гірлянда. То зараз ще йдуть знижки.
Але нам потрібно на батарейку. Акція зараз. Такий гномик класний. Шкода, що вони тільки от від розетки, а не просто не на батарейку. І досить хороші, я вам скажу, акція. До цього було 2700, зараз 2000. І цей гномик коштував 1200, зараз 350. І це в розетку. Все, нема вже на батарейки. Шкода. А тут, мені здається, Андрій буде мало що освітлювати. Може, їдемо в Ашан туди? Ашан? Або в епіцентр. Або туди. Вони йдемо, далі подивимось. Який тут чайник гарний. 400 гривень. Такі тарілочки. Гарний посуд, але оця тарілка така важка, капець просто. Тут навіть акції на всякі тумбочки. От. Капець. Класно, слухайте. Коштувала. От, 2300, зараз 900. Різні тут. Дивіться, тумба під телевізор. Пише 9, зараз 6. 3000 знижки. Отака. В такому магазині я вперше. Щось не помічала той магазин. Але тут так. Все гарно. Навіть нічого трогати не буду. На ялиночку. Такий всякий декор гарний. Яка гарна підставка. Така дошка. Камінь. І посуд гарний. Таке сердечко. Дивіться, який горщик. Маленький для запікання. 289 гривень. Це така сільничка, ще є з слониками, з корівками, з песиками. Оцей набір тарілок гарний. Вау. Прибори теж класні. Такі золотисті. What's wrong and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. What's wrong and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts.
От що діти роблять, коли немає світла. Крутять барабан. Я попиваю чай і їм печиво, Марія, з маслом. А як так можна сказати? Літо потечеся, і ми там дуже, ми там не є. Молодці. Епіцентри купили отакий ковш. Там зараз досить великі знижки. І таку сковорідку. Я іменно хотіла, щоб вона така от була якби висока. Так, це я поставлю в бік. Ще були, зайшли в Кроп і купили Андрієві зимове взуття. Червички, такі кросовочки. Нам дуже сподобалось. Що дуже засвічує, якщо виключити. О. Там ще були якісь такі сірі з білим, але на зиму щось Андрій не захотів світлі. Тож взяли такі чорненькі.